Замість старого міліцейського відомства ми створили абсолютно новий цивільний орган європейського зразка. За підтримки міжнародних експертів та громадськості, МВС розробило нову стратегію розвитку. У її основі – твої безпека, захист та якісний державний сервіс. На практиці це означає, що правоохоронні органи мають бути з народом і беззаперечно дотримуватись закону. Від цього має бути виграш і кожен українець. Зміни мають торкнутися всієї структури МВС. Серед пріоритетів – протидія злочинності. Злочини треба запобігати, а розслідувати вже їх – то вже наступна частина. Забезпечення належного рівня технічного оснащення. У нас технічний розвиток не стоїть на місці, у нас 21 століття. Я вам хочу сказати, по великому секрету, а то не є ні для кого секрет, що на сьогоднішній день технічне обладнання чи рівень технічного оснащення, він дуже багато де бажає кращого. Серед іншого, в документі задекларували прозору міграційну політику, прописали якісні та доступні державні послуги, обіцяють навести лад на дорогах. Основними викликами у цьому розділі є аварійність на дорогах, застаріла система оповіщення, відсутність системи 112 і відсутність відеоспостереження. Мова йде про те, що для досягнення безпечного середовища в країні якраз на ці основні пункти треба звернути більшу увагу. Презентований проект – це лише чернетка. Обговорення триватиме до кінця вересня. Своє бачення, якими мають бути правоохоронці, можна надіслати на електронну поштову скриньку або ж в спеціальній формі на сайті МВС. Створюємо безпеку разом! Юрій Курочка, Юрій Чорний для інформаційного випуску.